Залезній міської ради. І я, як мій колега Сергій Михайлович Євдокімов, беремо участь на сесії і підтримую безпосередньо об'єднання громад. І коли я чую там заклики від людини, яка там діли виступала, що все-таки одноосібно Анатолій Васильович, мене Олексій вирішить це питання і підняться підлаштовані, ні. Я є депутатом, але знаєте мою саму негативну позицію до цієї особи. Далі продовжувати не буду. Об'єднуватись потрібно. Чому? Тому що гірше точно вже не буде. І коли я чую там, що в когось згорить мотор, комусь потрібно буде інша допомога, давайте будемо відвертими. Що сьогодні, от, наприклад, виступав Володимир Миколаївич, він знає, що сьогодні біжать не до керівника ради чи адміністрації, біжать до підприємців і будуть бігти, правда? Тому на місцях хочу рішуватись. Щодо порівняння з Польщею. Я Сергій Михайлович був в Польщі, я як молода людина з бідної сім'ї мав можливість стажуватися в Польщі. Я бачу, як вона зараз живе і працює. Повірте, не потрібно чути думку людей, яких радянське застаріле мислення, які не бачили ці країни змін і не будуть бачити. Потрібно, щоб технократи, пару адекватних людей, які розуміють, що відбувається в цій країні, і повинні об'єднати і пояснити. У нас біда не в тому, що хтось хоче, хтось не хоче, а біда в тому, що одні хочуть, інші не розуміють, а треті саботують. Я взагалі прихильник того, що Микола Андрійович Харченко поніс кримінальну відповідальність за саботаж об'єднання громади, тому що вище керівництво ради українці були ініційовані. Об'єднуватися потрібно. Не хочуть дійсно там вся громада Леська об'єднуватись. Нехай об'єднаються 4 громади. Я підтримую цю позицію. Чому, наприклад, якщо місто Олеськ хоче так умовно жити по-новому, а одна рада блокує, або навіть не рада, а певна група осіб, це вже якісь інші проблеми. І що не вибачте, тут мова йшла про громадське обговорення на територіях сільських або селищних рад. Ну, дуже прошу мене уважно почути в цьому моменті. Дійсно, це все відповідальність керівника у межах громади, на якій він працює. Але депутати виконком даної ради має право приймати рішення без громадських слухань. Бо вже автоматично рішення сесії сільської ради – це є вже воля громади. Тому що ті жителі цієї громади в свій час обрали представників, делегували своє право представляти їх в органі місцевого самоврядування. І рішення буде далі. І тому, Сергій Михайлович, я підтримую в даному напрямку. І все-таки сільські голови, я прошу вас все-таки керуватися не інформацією популістичною, бо посилають антинародні сили. До речі, дивіться, на сесії обласної ради, хто був в Житомирі 14 серпня, якщо не помиляюсь, хто говорив і наполягав на зігнанні об'єднання громади в Олевському районі? Екс-регіонали, а сьогодні антинародна проросійська структура «Опозиційний блок». На чолі з паном Тиченком, який керував і грабував цей район, який 3 роки грабував безвозно цей район і 3 рази дорожче їх встановлював. І на чолі з депутатом Верховної Ради з опозиційного блоку Юрієм Павленком. Я думаю, цим все сказав. Саме вони були саботажниками даного рішення. Дякую.